наложить туда. Налажу себе. Ребята, у Косиша есть ограничения по жизни? Ограничения по еде, кто-то там считая калории, кто-то там считая граммы, пятиграммы. У каждого разные ситуации. Такі ситуации були і у мене. Дивіться, ну я не считала никогда в жизни, благодаря моєму організму, моєму метаболізму, я таким не займаюся. Я таким не займаюся никогда. Ограничень собі в їді нема. В общем, суть о чем? Дивіться, спекла хліб. Вчора було дві буханки. Це хліб, цей, що я печу із закваски, но мука тут 100% цельнозернова. Було дві буханки хлібчика. Вчора за цілий день... Оля, я його коли спекла? Вчора він уже був як? Позавчора вечором. А, позавчора вечором, значить вчора уже цілий день був хліб і сьогодні. Було два кирпичка, ребята. Два кирпичка і все, що осталось. Дивіться, ще такого рекорда в поїданні хліба у мене ніколи не було. Я могла оцей кусочок хліба, ми могли його з Олею їсти навіть і 3, і до 4-го дня. А фішка в чому? В чому секрет цього хліба? А догадайтесь. Ніколи в житті не догадаєтесь. Я замісила пару на своїй же закваски для хліба. І вже виробився хліб вночі. Я думаю, вночі я не буду пекти, тому що і так лягаю в 2 часа ночі. Я винесла його на холод. І вже на наступний день, після обіду, я його тільки спекла. І вважайте, що цей хлібчик, він, саме тісто, воно постояло і дало слегка кислоту. Цей хліб настоящий дав ферменти, настоящу кислотність, яка вироботилася вже в процесі браження самого теста. Він настільки вкусний, ароматний, і сама мука, саме тісто, тобто воно як стояло, да, тісто, якщо стоїть, то сама мука от віддає кликовину, і там йдуть реакції от цих от натуральних ферментів. От, і хліб робиться намного він м'якче, намного він вкусніше. Як моя мама колись сказала, папа у мене на хлібзаводі працював, то мама казала, що хліб в роті коле, от така була, ну, ізбалована сортами хліба. От, як хліб в роті коле. А цей хліб настільки вкусний. Ну, це ще такого рекорду в мене не було. Я так наїлася цього хліба, що в мене навіть кислотність піднялася. Ольга наша топче. Просто, може, ще такого вкусу пішло. Знаєш, що я їла? Що ж я їла такого кисленька? Я мандаріни з'їла. Во. Я додавала мандаринами, тому що вчора ящик мандарин купила. От, десь на 500 гривень взяла мандаринів. І в така в удовольстві... Дай мені ту мисочку, де там трошки. Я думала, дай огірок. Ні, я хочу показати, які я мандарини вчора купила. Оце я беру їх, мию спеціальним миючим локом. От, і потім ставлю от миску, і кожен бере собі її. Ось такі мандарини, я навіть не знаю, по чому вони. Наверно, по гривні 70. Купила в АТБ, пішла, там куча в ящиках було. Я взяла із самого-самого нижнього ящика, там повний новий ящик таких мандаринок. Мандаринки вкусні, ароматні, і я їх отак от беру і їм. Вкусно. Отакі мандарини. Вкусні. Ольга кушає холодець. Холодець був приготовлений із петуха цельного бреса, брес гальца. От, і дві ляшечки було, і два крилошка від міні-м'ясного. Ось такий красивий холодець. Така вкуснота, красота. А я зараз зайнята, знаєте, чим?
Я сейчас вырезаю гусей. Дивіться, показую відео вам по тушкам гусей. Ну, два латочка, чуть поменші. Хтось один над'їв, я доїла, і хтось другий над'їв, я доїла. А це ось зараз Костя, син над'їв, і Ольга його кушає. Оце от бреса м'яса. Таке м'яке, вкусна грудина. Вообще красота. Ну, я вам цього не показала. Це Оля їсть м'ясо от менюшки. А там є біле. В общем, бреси і міні-м'ясні. Мені кажуть, яка птиця вкусніша? Ну, як її можна сказати, яка вкусніша? Я ж не знаю, яка вам вкусніша. Мені все вкусно. Яка в нашому хазяйстві та сама вкусна. Так, да, сама вкусна. Люди не вміють вирощувати, я так поняла. Дивлячись відео, люди взагалі не вміють вирощувати. Я не знаю, для чого люди вирощують, просто, наверное, щоб чимось зайнятися. Влікаються. Увлікаються, так. Да. Тобто не вміють взагалі вирощувати птицю. Як вони ріжуть, які в них кури страшні, петухи, які в них, як у ці батареї совєтські, ребрами, худющі, ужасно. Ні яйця, ні райця, ні райця, ні яйця. Во-первых, стонуть, кричать, що кури не несуться, а як ріжуть тих своїх курей, таке страхіття, що ужас, що ужас. Я не знаю, ну така гра, і люди віграються в ігру. Да. Ну, у них таке хобі, хендмей такий. Хендмей, а Аліна вирощує м'ясо, а вони кажуть, кажуть, жирне, а які кури лучше, то і все, я... Дають мені вопроси. Так, ребята, по приобретению інкубаційного яйця більше мені не дзвоніть, тому що дуже багато часу уходить на ваші переговори. Я вам переговорю те, що я показую відео. В Вайбері написали вопроси, я голосовим швидко скинула, все. Дивіться на YouTube-каналі, там все показано і розказано наглядно. А так як циган з конякою на мігах розговорюєш. А зараз время на вес золота. А вес на время на вес золота. Я прийшла покушати, к примеру, да? Людина дзвонить мені. Я йому повторяю те ж саме, що я говорила на відео, не поївши. Добре, що в цьому телефоні не працює цей гудок. Добре, що не працює. Це як в мене в руках телефон, то я можу почути. Так що, якщо хто хоче заказати яйцо, номер телефона 067-347-68-32. У Viber пишіть. Ціни на перепелене яйцо 12 гривень штука. По куриних. Побачу оплот. Тоді скажу окончательну ціну. З чого ви хочете відталкуватися від яйця? Ну, не менше, чим в прошлому році. Прошлогодніх цін не буде ніколи. Вже нічого. Он кран поламався, вода тече. Я пішла. Кран той скільки стоїв? Копійок. Зараз пішла, вивалити треба гроші. За дешеве у друге хазяйство йдіть. У нас так не виходить. За дешево. Якщо я буду всім дешево віддавати яйця, в мене поток буде. До річки буду по воду ходити, якщо кран не ставлю. Ти все голодно, бля. Виїжджає чимось кормить. Вкусний холодчик, так? Угу. Ну, сьогодні так, да, щось мені сьогодні заходить. Сьогодні їда. Сьогодні так. Да. Так що, ребята, кушайте все, що ваша душа пожелає. А які гусаки в мене красиві, а? А що думали там у мене буде? По снігові, по тому морозу 15-градусному. А оту підстілку, що я їм міняла, пол сипала, як її, господі. І ізвість. Водичку, треба ж перепелятнику топити, а чим? Дравцята треба рубати, веточки тягати. Все, це все, це все, це все стоїть внимання. От, соответственно, зараз гуся я зарізала, а в ньому там 5-6 кілограм тушка розібрана. Ну, любо глянуть, любо переработати його. Поїду, куплю віса.
раскошелюсь на веса. Да, веса тоже подорожали. Да, да, даже веса сейчас купить, веса купить. Я их брала, еще веса 250 гривен. Сейчас таких цен нема. Я еще до коронавируса, они уже были, по-моему, 800. А сейчас таких цен нема. Так что вы мне, если кто каже, а что яйца подорожали, а я уже таких цен нема. Мне веса купить, зважить, к примеру, тушку, а я ее не могу купить за 250 гривен. Вот я прийду на базар, вот нам надо взять с собой телефон, прийти на базар и сказать, так как они при заказе яйца говорят, ой, а було ж дешевше, а мені дешевше, а мені вступіть, а скидочку зробіть. Ота тітка чи той мужик, який стоїть в контейнері, торгує або в магазині вісами, він скаже, знаєш що, вийшла більше сюди, не заходь. Я потім розберу, підожди. А на що ота коробка? Розберемося. Дві мандаринки з'їв. Хлібчика навернув. І все, я вже більше їсти не буду сьогодні. Я так багато їм оранжевого цвіту, що я вже сама оранжева. Кабакова каша, мандарини, горіхи грецькі. Уже жовта, як той в'єтнамець. Мова за хміру. Так що дивіться, ребята, якщо ви хочете дешеве яйцо, йдете і купляєте яйцо, що привозять у тих кросів. Редбро, Тетра, Галашейка, Іспанка, Бройлер. Отам ви купляєте і вирощуєте. Там дешеве яйцо, я не знаю, зараз почому, там 10, 15, 20 гривень того кроса. Якщо ви хочете в себе в господарстві вирощувати курей породистих і самих уже в собі розвивати, то есть вам не треба буде кожен год йти шукати, покупати яйцо або цеплят. У вас, так, от у мене, мені не треба шукати ніде там ніякі породи, ніякі курчата, ніде там хто відправив венгерський, чеський, а по чому, а то є, а сьо є, які поставки, який оплот, свіжість яйця і так далі. У мене вже є своє поголов'я. Я собі інкубірую, коли хочу. Но то, що ця птиця у мене як порода, видержувалася, її зберігала, к примеру, осінь, зима, да, і до весни, це і є, теж набігає процент на яйці. І це, що є порода, вона завжди в ціні. Понятно, що є люди, що собі вирощують птицю на сезон, взяли зимою, к примеру, яйцо, заінкубірували, весна, літо, осінь, в зиму порізали птицю. То вам треба до отетих вот кросов, шмосов, редбро, іспанка, галашейка, от туди вам треба. Якщо породісті кури, тобто ви в пошуку породи, то, відповідно, ціна на породу, на яйцо від породистих курей буде зовсім друга. Так що дзвонять мені і кажуть, а я там вирощував Ламан Браун, Тетру, Голошейку. Я там брав по 8 гривнів. Ну то чого ти ще раз там не береш по 8 гривнів, а прийшов і хочеш там міні-м'ясну чи бреса? Іди туди. Ніколи в житті ті люди, які вирощують породу, помісна птиця, яйцо буде менше, дешевше в ціні. Тож залежить, хто яку породу вирощує. У мене пройшлий год міні-м'ясні петухи покривали бресів, яйцо було 50 гривен, що і від міні-м'ясних було 50 гривен. Тому що така була моя ціна.